і зустрічаємося з гостями. Причому людина не випадкова, людина, яка дуже багато робить для Полтави. І ще тематично те, що нещодавно підприємство, яке очолює Іващенко Сергій Васильович, відсвяткувало своє 50-річчя. Отже, я зараз хочу представити вам з великим задоволенням директора ТОВ «Будівельна компанія», комбінат виробничих підприємств Іващенко Сергій Васильович. Доброго ранку. Доброго ранку. Незважаючи на те, що субота, всі нормальні люди відпочивають, ви обрали собі такий шлях прийти на телеканал «Центральний» трішечки з нами поспілкуватися. Ну, по-перше, від усього нашого колективу ми хочемо привітати вас з ювілеєм вашого підприємства. Особисто вас вітаємо з тим, що воно процвітає і росте. Я гадаю, що це не останнє, знаєте, так, досягнення, що ви доклали до цього таку дуже, дуже вагомий внесок несли в те, що підприємство працює і росте, і розвивається. Ну і безпосередньо весь ваш колектив. Щоб у вас об'єктів було більше, більше роботи і більше про вас люди все ж таки знали. Ну що ж, почнемо тоді з історії. Розкажіть, будь ласка, про ваш комбінат, коли ви утворилися, як це було? В 1969 році створилося це підприємство. Створилося воно не як самостійне підприємство, це підприємство входило в трест «Укрсхіднафтогазбуд» в радянські часи. Цей трест працював в основному на теренах це Тюменської області Росії, але база його знаходилася в селі Терешки. Була побудована вся база і всі підприємства, які входили в трест, знаходилися в селі Терешки Полтавського району. В тому числі це і наше підприємство «Комбінат виробничих підприємств» це був як один із підрозділів тресту. Після розпаду Радянського Союзу трест прекратив, скажімо, свою працю, перестав працювати і пройшла колективізація, скажімо, всіх підприємств, які входили в трест, а в подальшому приватизація. Я прийшов на це підприємство в 1999 році, спочатку як акціонер. З 2003 року я працюю там директором. Це на той момент, на початок, скажімо, моєї трудової діяльності як директора, це був звичайний завод залізобетонних виробів. Але там він комплексний був, випускав і залізобетонні вироби, і тротуарну плитку, і деревообробний цех, столярний цех був, який випускав пиломатеріали, столярні вироби, а також значить, цех металовиробів був. На протязі цього всього довгого часу, починаючи з 2003 року, ми постійно розвивалися, постійно вдосконалювалися. І в 2014 році ми вже перейшли до першого свого амбітного будівельного проєкту, тому що для себе вирішили, що хватить просто випускати залізобетонні вироби або бетон, треба і будувати самостійно, маючи будівельну базу. І ми почали будувати, ми почали свій перший амбітний такий проєкт, мікрорайон Садовий в Розсошинцях. На даний момент фактично почти його закінчили, за виключенням тільки торгового центру, який буде побудований, я надіюся, в слідуючому році ми здамо його в експлуатацію. А так, мікрорайон Садовий фактично закінчений, побудований дитячий садок, там побудовані значить, зони відпочинку, фонтан для мешканців мікрорайону, магазини, сфера обслуговування. Тобто, фактично, самодостаточний мікрорайон. Ну, до мікрорайону Садовий ми ще повернемося. Таке питання. От трішечки хотілося б дізнатися про історію вашого успіху, вашого підприємства, тому що ми знаємо, що в буремні 90-ті дуже багато підприємств закрилися і припинили своє існування. Як вам вдалося зберегти підприємство і зберегти людей? Що стало запорукою успіху? Ну, в буремні 90-ті я не застав на цьому підприємстві, але завдячуючи керівнику попередньому, який був і всьому інженерно-технічним працівникам і працівникам підприємства, це підприємство збереглося, не розвалилося, незважаючи на те, що фактично період бартеризації, він дуже важко на підприємство лягав тим, що не було фінансів, не було коштів, не було можливості працювати за гроші. Коли ми прийшли на це підприємство, я як акціонер прийшов на це підприємство, ми постаралися, щоб його підняти, перейти в грошові відносини, вийти з системи бартеризації, це нам удалося. А то, що підприємство збереглося, це завдячуючи, перш за все, попередньому керівнику Лівінцу Ростиславу Володимировичу. І
перш за все завдячуючи йому як керівнику і всім тим працівникам, які там працювали. Сергій Васильович, з вашого приходу на підприємство, з чого все починалося? В якому стані ви прийняли підприємство і яким воно стало зараз? Ну, оцей, скажімо так, я його назву творчий шлях. Творчий як він шлях. Тривав? Підприємство, в принципі, працювало. Я говорю, я зараніше перед цим говорив, що але був працювало фактично по бартеру все время. Ми перейшли на грошові відносини, перш за все, погасили всі заборгованості по податкам, які були на той момент, по заробітній платі погасили. І далі пішов розвиток підприємства в плані введення нових технологій, нового обладнання, закупівлі техніки. На протязі до 2008 року, то навіть до 2010 року ми фактично запустили в роботу новий бетонозмішувальний узел сучасний, з сучасним обладнанням, електронікою, комп'ютерним керуванням. Фактично це наші спеціалісти його спроєктували і побудували. Ми тільки закупили деякі види обладнання, які в постачальників покупали, там, як самі бетонозмішувачі, там, цементні банки покупали, шнеки, а все інше фактично це діло рук наших спеціалістів, конструкторів, які в нас були, і інженерів, які це все проєктували. Також закупили парк автобетонозмішувачів для перевезення. За цей період, за весь період діяльності ми запустили нові речі, це такі як випуск сухопресованої тротуарної плитки, сучасні випуск сучасних кілець по європейському стандарту. Це кільця для каналізації, для каналізації, да? для колодязів, для каналізації, для каналізаційних колекторів. От. Нову лінію запустили, закупили наше вітчизняне обладнання по випуску фундаментних блоків, які дозволяють швидко і багато випускати. В цьому році запустили фактично в роботу ми цех, участок плитки сухопресованої плитки і бордюрів сухопресованих. А чим от відрізняється сухопресована плитка і бордюри від звичайного традиційного методу виготовлення? І чим, які переваги? Продуктивність праці. Ага. Продуктивність праці, тому що звичайні литі бордюри це випускаються, вони в металоформах, які потрібно затрати часу на їх виготовлення дуже великі. Ага. Система полусухого пресування, вона дозволяє випускати меншої кількості людей, більшу кількість продукції, що повишає продуктивність праці. Ми націлені на покращення підняття продуктивності праці на підприємстві. Які ще сфери діяльності або якісь нові горизонти ви плануєте відкрити на підприємстві? В основному в своїй масі це зараз основний напрямок – це на будівництво. І тому, що ми хочемо мати закінчений кінцевий продукт. Тобто випуск бетону самого або залізобетону – це, скажімо, полуфабрикат. А так ми закінчений кінцевий продукт. Тому основне направлення – це розвиток будівництва. Це вже будуть будівлі під ключ, я так розумію, так? Так, будівлі під ключ – це квартири. В основному це квартири, а також такі невеликі торгові центри, які будуть входити в інфраструктуру проєктів. Тобто в нас є на найближчі 5 років, скажімо, площадки, є де будувати, що будувати. Роботи є. Так, давайте повернемося, я казав, що ми до мікрорайону Садового повернемося. Розкажіть, будь ласка, що знаходиться всередині ось цього мікрорайону і чим він такий привабливий для мешканців? Ну, я скажу, що ми, по-перше, розуміючи, що ми знаходимося в Росошинцях цим мікрорайоном, це не центр міста, для того, щоб привабити покупців, і до нас дуже багато молоді заїхало, чим я дуже молоді пишаюся. Молоді родини. Да, молоді родини. У нас дуже, ну, по моїм даним, родилося на мікрорайоні 8 двійнят, а тому, що у нас є дитячий садок новий, ми збудували не просто дитячий садок, ми його збудували з басейном, хоча це ДБНи не требують, щоб вони були, але ми збудували з басейном для того, щоб дітки могли закалятися, фізичну підготовку, закалятися, купатися. Коротше, можна сказати, що у вас там як мінімум весело. Як мінімум весело, так. Да. Ну, як одна із заманух, так, кроме того, що алея Прогулянкова, є ще й ми зробили фонтан. З фонтанами, до речі, дуже багато світлин. Полтавці викладають саме з мікрорайону Садового, з цих фонтанів, що з-під землі б'ють. Так, да, так, да, так. Да. Ну, це теж, це для людей робиться, скажімо, для того, щоб більш комфортне їхнє життя. У нас є там
кафе хороше, магазини продуктові, не тільки продуктові, різна, але починає, допустимо, від продуктових магазинів, кінчає там продажа для тварин. Тобто, в принципі, вся інфраструктура, яка потрібна для комфортного життя людей, в мікрорайоні Садовий є. Єдине, що зараз треба, плануємо на протязі цього слідуючого року ще додати кількість стоянок для розміщення автомобілів, бо життя наших людей покращується, автомобілів більше стає. І зараз, як показує практика, на кожну квартиру потрібно, щоб було паркомісце. Тому будемо добудовувати ще багатоярусний паркінг, будемо будувати, а також просто, звичайно, охороняємо стоянку для автомобілів ще одну. Ну, це добре. Далі. Давайте поговоримо тепер про ваші соціальні проєкти, в яких ви берете участь. Ну, скажімо, всі ці соціальні проекти, перш за все, їх достатньо багато, їх не можна всі висвітлити. У нас є, скажімо, про футбольний команда, клуб, давайте футбольний поговоримо. Клуб, спортивний клуб Полтава, який підтримує наше підприємство. І хлопці, буквально це ми почали в цьому році, з весни, цей проект підтримки. І футбольна команда зараз розвивається з кожним матчем, все краще, краще, краще становиться. Це, я вибачаю, що переб'ю, це мається на увазі наш футбольний клуб Полтава, який мав потрапити до прем'єр-ліги, але через деякі складності. То футбольний клуб, а це спортивний клуб зовсім Полтава. Інші. Це зовсім інше. Просто я ж для глядачів, щоб люди трошки відокремлювали. Да. Це спортивний клуб Полтава, він виступає в вищій лізі з області, зараз Полтавської області. З кожним матчем він грає все краще і краще. Також ми виступаємо зараз в Кубку Полтавщини, кубок по футболу серед, скажімо, футбольних клубів області. І плануємо виступити в цьому році, попробувати сили на кубок серед аматорів, на кубок серед аматорів України. Домашня арена, де можна прийти переглянути матчі СК Полтава? В основному ми стараємося або це стадіон «Динамо», або, якщо домовляємося, стадіон «Локомотив». Поки що своєї домашньої арени немає, але в планах є. Стадіон «Динамо», я зрозумів. Чи не плануєте виводити футбольний клуб якось трішечки далі за область? Друга ліга, перша ліга, можливо, прем'єр буде потім. Дуже хотілося б, знаєте, від Полтави бачити не одну, а дві команди. В планах таке є. Я думаю, що завдячуючи, перш за все, тренерам і самим футболістам, в першу чергу, ми будемо підніматися з кожним роком вище і вище. В планах таке є. В планах є зробити клуб, це не по принципу, скажімо, великого акціонерного товариства. Ну що ж, бажаємо вам в цьому успіхі. Все ж таки, футбол в Полтаві потрібно розвивати, тому що це не тільки видовище, на яке прийдуть люди дивитися, а це ще й той інструмент, який заохотить молодь займатися спортом. Тобто, якщо буде гарна футбольна школа, ми ще більше зможемо дітлахів навернути на здоровий образ життя, щоб не ходили десь там, а займалися спортом. Ну, також підтримуємо ще, у нас створили ми бігову команду, ми підтримуємо також виступи їх, от буде буквально скоро, 1 вересня, по-моєму, буде забіг Нової Пошти, де буде виступати наша команда, от бігова також. Яку назву має ваша бігова команда? Ну, від комбінату виробничих підприємств, так вона і буде, комбінату виробничих підприємств. Також підтримую, значить, наших полтавських авторів, Степан Вовкодав, випуск його книги, він закінчує трилогію, дуже-дуже цікаву. Це, перш за все, це трилогія буде історичних книг в віршах для дітей з середнього і старшого шкільного віку. Ми постараємося в цьому році закінчити і випустити цю трилогію і повністю забезпечити всю Полтавську область, всі бібліотеки і школи цими книжками. Це книжки історичні, це книжки до хрещення Русі, це історія нашої України ще до хрещення Русі, після хрещення Русі. Дуже цікаво для дітей. Я сам читав, повірте, бере за душу, бере це все діло. Тож такий проєкт, який, скажімо, потребує підтримки, тим більше, що автори є, у нас дуже багато цікавих авторів, ну, фінансів не вистачає, на це потрібні також фінанси. Ну, дивіться, ось ми торкнулися теми культури, історії України. Я знаю, що ви не
тільки висвітлюєте там історію України до хрещення Русі, а ще й сучасну історію, ну, наприклад, роки Великої Вітчизняної війни, війни Другої світової. Ви там допомагаєте зараз відбудувати меморіальний комплекс. Розкажіть, будь ласка, про нього. Є, що це буде за да. Ми якраз, у нас так склалося, що ми будуємо там житлові, два житлових будинки. Це адреса Кремінчуцька, 54. Це де Росошинця, де розворот тролейбуса. І так, якби на повороті, там є невеликий був зроблений меморіал, коли в 41-му році при відступу радянської армії декілька танків здержувало наступ німців на Полтаву і дали можливість відійти основній групі військ, відійти з Полтави в сторону Харкова, і затримали, скажімо, сторони Мачук, затримали німецьких загарбників на підступах. І там зроблений невеликий меморіал, але він зроблений досить невдало, і все-таки це пам'ять, це історія. Ну, зараз все, він наша, має такий не дуже презентабельний вид. Ми хочемо в місті з благоустрім, з кругом будинків, фактично перенести його трошки далі, змістити і зробити його повноцінним, хорошим меморіалом з підсвітленням, з усім повністю, ще повністю якби проєкт не закінчений, але я думаю, що він буде досить гарно виглядати історично на тлі тих історичних пам'яток, які є в місті Полтаві. Ну, скажу вам так, що принаймні в Полтаві от дійсно такого повноцінного меморіального комплексу, який би був присвячений цій події, нема. В нас є два пам'ятники, безпосередньо той, про який ви розповідали. І в цьому році, на 9 травня, у музеї дальньої авіації бомбардувальної, також на території не та, що під відкритим небом, де знаходяться в нас літаки, а ось на ближній частині, та, що на території частини, там встановили пам'ятник Т-34. Відновили, встановили. То тепер буде ще більш масштабний проєкт, на який, в принципі, також буде цікаво поглянути. Ну, чим більше буде історичних пам'яток, тим більше можливість буде куди возити туристів і показувати їм, де ще є. Ну, бачите, в Садовий приїхали, можна і в фонтанах покупатися, і віддати шану загиблим воїнам. Ну що ж, Сергій Васильович, дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли. Хочу нагадати всім глядачам, що будівельна компанія «Комбінат виробничих підприємств» відсвяткувала своє 50-річчя. І з цієї нагоди ми запросили директора Іващенка Сергія Васильовича, поспілкувалися не тільки про комбінат, ну і ще про деякі соціальні проєкти. Скажімо так, корисну і дуже гарну справу ви робите для Полтави, тому вам за це дякуємо і ще раз вас вітаємо. Да, і ще хотів би, маючи нагоду, попривітати всіх будівельників нашого міста, і не тільки нашого міста, і всіх тих, хто працює з будівельниками, з наступаючим святом, Днем будівельника, побажати всім щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів, нових проєктів, нових звершень, високих зарплат працівникам, і щоб в усіх все завжди получалося, і щоб менше було проблем в нашому житті. Всім дякую вам також. Вам також дякуємо, всього найкращого.